Вставай. Там ще прийшли. Вставай, його. Сьогодні точка весілля. Ми вирішили зазнатися на камеру. Жив, пив, добра називав. Вже буде без закуски скупи. Українська. Тольчик, як настроєння? Дай я сорочку, правда, що не, іди сюди. Буде показувати, як він хоче. Так, будеш хороший хлопчик, а? Зганди! Погода чудова. Вчора був трохи дощ, ми переживали, але сьогодні все люкс. З самого початку. Діди, щасливої дороги. О, ти бери, я там, чому? Ну чого ти? Дякую.
я знаю. А думка то вовка. Чи вас на весілля не просили, чи що? Пані корону читати. Прошу грати. І вас, музиканти, прошу гарну славу грати, коли я буду красні пані корону читати. Прошу грати. Ми перший раз сюди прийшли, той Божий дар принесли. Прошу тебе, старча дружко, рівно на ноги встати і не торгуючи той Божий дар обійняти. Забрати. Прикидати. Ми прийшли, золотий перстень принесли. Прошу тебе, старша дружко, на ноги встати і не торгуючись обміняти. Прошу грати. Перш за все, ніж до вас промовляти, то я буду напоміж Господа Бога благати. Прошу грати. Прийшов я з боярами до вашого дому, віддав би ту корону. А ти, красна пана, щоб свій ночок зложила, а мене до року за кума просила. Прошу грати. Не бери за кума нікого, крім старшого свата, то щороку будеш хрестити, як на Федька погната. Прошу грати. Перепрохую я вас, бояри, бо здається, що не дав вам ніякої догани. Прошу грати. А вас, музиканти, прошу гарну славу грати, коли старша дружка буде від мене вінця забирати. Прошу грати. Прошу тебе, старша дружка, до золотого вінця. Спійте копійок, на ці зуби. Ти таки ще хоч молодіти зуби. Мати, є. Саша, встати, що встати вже. Що вставиться до мене, я свої ще не погані. Сьогодні будуть гості, коли так впадуть. Боже, клади там по рублю. Покажи, що ти там поклав. Що там покажи? Наш долар не дешевий. Тут долар, що ти бачиш? Старший сват показує сьогодні. Що ви будете долар? А ми молоду день показуємо.
Дівчата, нічого, треба було брати тоді, коли було. Що? Проспав, кидав кінець, були добре. Музика! Добро! Хай, куди? Я що тобі мовити? На те, що я так читав, що ти кивком став. Я не потім говорю, так. За що? Потім собі. Ні, за що? Ну де? Віночок я вчора нам дружба дав таку. Така дешева? Так. Це ще по старих кінах. І заколки ходили? Нема заколки на столі лежать. То ви вже йдіть, поки не наше нічого. Як в мене тут біля телевізора лежать. Що ти жабу з'їв? З ким ти піровився? Що з ким? Почекай. Мам, там біля хвості. Ні. Знизу біля хвості? Ні, чи зверху? Зайчук. Тарас, привет. Вже ніч робиться, не видно. Thank you.
Чистої події ви придбали шлюбні обручки. Ви самі вибирали їх, як і один одного. Наш мудрий народ каже, що на віку, як на льотку, нелегко пройти, не поскознувшись. Мабуть, придумав народ для цього ті ознаки шлюбу, щоб коли потягнеться рука до іншого або до іншої, обручка нагадає легковажній голові і забудьковатому серцю, ви одружені. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої сімейної вірності і єдності, і обручіться ними. Буде
ваших майбутніх дітей. Ось уже і виросли ваші діти. Тепер у них є своя сім'я. Але назавжди вони збережуть тепло батьківського дому. Своїм багатим життєвим досвідом ви допоможете становленню молодої сім'ї. Допомагайте словом, ділом, доброю порадою. Пройдуть роки, і ваші діти стануть вам надійною опорою в житті. Дорогі батьки, за ваші добрі діла, за ваші чульні серця, за те, що ви виховали хороших дітей, низький вам уклін. Підійдіть до своїх батьків, вклоніться їм низенько, за їх тепло і ласку, за те, що вони виростили вас, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. На вас, батькам і друзям, глянуть його, зрідніть серця для щастя і добра, а й доля вам засяє після шлюбу ясна і сна, як вранішня зоря. Thank you.
чекає вас. Радості, розуміння, на все життя. Хай вам щасти. Ну, поздравляємо вас. Бери. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй. Боже, очисти нас грішних. Благослови.
Боже наш, отроку патріарха Аврама шествую в Средоречі посилає, у невестите господину Його Ісаку, жену і ходатайство, доношення обручителя веку от криві, сам благослови обручення работ твоїх, сего Анатолия і сию Лилі, і утверді я же у них глаголе слово, утверді я же от тебе святим соединение. Ти бо изначало создал си мужеский пол и женский, от тебе сочетовается муж жена, помощь восприятия рода человеча, сам убо Господи Боже. Oh!
обниму, вино не ему. Глаголи Иисус, что есть в ней тебе жену, не убо придет час мой. Глаголи мать его слугам я, же аще глаголит вам сотворите. Пределы закона, занята, как благоволит Бог.
Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Боже наш, прищедрим Кану Галилею, святамошних бра, благослови и благослови раби Твоя сия, Твоим промыслом к общению брака сочетавшимся. Благослови я входы и исходы, умножим благи живот и воспримем сии царствие Твое, ни наветы, ни порожденные, соблюдай во веки веков. Мир всего, Боги Твоему. Главы ваша, Господи, ви, преклоните. И да подаст вам долгожитие, благочадие, поспение живота и веры, и да исполнит вас всех сущих на земле благих, да сподобит вас обещанных, благовосприятие, молитвами святые Богородицы и всех святых. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Христос, истинный Бог наш, молитвам пречистые свои ямаки, святых славных всехвальных апостолов, святых повечали царей и равноапостолов, Константина Елена, святого великомученика Прокопия и всех святых, помилует и спасет нас, яко Бог и человеку любит. Сьогодні у вашому житті особливий і радісний день. Сьогодні ви по милості і благодаті. І ми сьогодні тут, у цьому святому храмі Божому, молилися за вас, щоб Господь благословив вас своїм небесним благословенням. Щоб Господь послав вам здоров'я, щастя і благополуччя, і довгості. Шануйте одне одного, любіть одне одного, допомагайте одне одному і даруйте їм діліть все, що трапиться на вашому житті, бо на житті як ваш рок не відбувається. Заповідь новою даю вам, да любіть друг друга, як уже я возлюбив вас, так сказав Господь. Тільки тоді пізнають, що ви мої діти, якщо будете мати любов між собою. Отже, хай же це як любов християнська панує завдяки вам. Хай життя ваше буде чистим, щасливим і радісним. Вітаючи вас з цим всерадісним днем у вашому житті, днем вашого друга, я особисто від себе і від всіх тут зібраних богомольців, ваших родичів і близьких, вітаю вас і все радість днем у вашому житті. Бажаю вам всього, всього найкращого. Хай Господь благословить вас, так в парі і в доброму здоров'ї прожили своє життя і дожили до глибокої і глибокої. Благодетельственное и мирное житие, здоровье же и спасение, и во всем благое постижение изобилие плодов земных. О, дашь, Господи, рабом Твоим, ныне обвечал, Анатолий, и
кланятися, що вони гарно співали. Наталя, квітки бігом. Квітки і ящика, бігом квітки. На могилу до діда Толі. Треба вийдіти. Поставимо ті квітки вже, тоді скільки грошки. Це в нас вже немає нікого. Гаря, якщо я ще на розу не ставила, але візьми їх квітки. Воду в цей дні. Ось так ти ховить, а той та стоїть. Воду ставлю, але то гаряче видає квітки. Це ставте ближче до мене, бо ці високі звали свої. У мене так. Ой,
ми приїхали на могилки. Сьогодні в Григоровича день народження. Скільки йому Воронінка в років? Скільки? 50 років. Це наша невістка. Ну чого ти так ранена? Тарасику, іди сюди. Рано буде, іди. Доця. Тарас, сядь тут. Помогилися. Погода дуже гарна. Погода люкс, нас весна. Красота кругом, все цвіте. Відходили? Ви прийшла баба Ліда. Теж не забулася. Толю поздоровити. Добрий день, баба Ліда. Їж, пий, ти веселийся тут. Сьогодні ми приїхали 5 горохів подивитись на твою хату і не впізнали. То не хата, то цілий замок. Великий, красивий. Я вже вон відійшов куди. І то не вона вся не влазився. Стов мішає трошки. Бачиш, вже все вже накрите. Чуть-чуть осталось. Моя. Шиною. Такі ложі, чоловічі, як в Америці. Вона як пощекатуриться, то її ціни не буде. То зад. З тієї сторони. Зняти добре не можна, бо високо. Не влазить. Скільки тут етаж? Два балкони чи три? Два балкони. Спальні мали. Одним словом, ще роботи трохи є, але вже до кінця. Основа вже зроблена. Так. А те вже помаленько буде йти. Сусід. Це маленька хата, вже торгувала.
Велика. Машина наша, машина хороша, навіть дуже хороша для мене. Така як жінка, коротше. Жінка хороша. Привіт передаю. Ми зараз йдемо після цього на переговори якраз. То ззаду, всі дзеркала затемнені. Словом, добре. Сьогодні вівторок. Ми їздили до Луцька. З Луцька заїхали на стройку до вас. Бо віддаємо зараз касету. Тут у вас стройка повним ходом йде. Станція, все. Тим словом, робота йде до кінця. То щекатури. Ховається, зараз ми всередину зайдемо. Де там зіно, певно? Де там зіно? То горище. Таке горище, велика людина тут. Пилом все засипано. Це другий етаж. Тут кімнати. Тут, мабуть, балкон буде, ложе, кімнати. Тут туалет. Одним словом, то не хата, то дворець. Вихід на балкон, мабуть. Тоже ванна, туалет. Кімнати. Де ти квітку взяв? Добре. Розкажи їм, що ти тут зайшов. Та тут. Ось кухня, дивіться, то кухня. А тут дверей, певно, що не буде. Тут буде така просто чи шторка якась, чи що, і тут буде їдальня. Ага, ясно. А там буде отут туалет, тут того, а то кладовка. Тут туалет, тут кладовка, а там. Ось у того ванна, певно, що. Ось буде ванна, ось. А тут не прохожа. Чоловік чи ванна. Ось. А ніка ванна. Тут прохожа, ну тут спальня, а тут зал. Там спальня, тут зал. Тут вихід з спальні на балкон. І з залу теж на балкон. І з кухні є двері теж. Тут хто вийде, що з кухні є. Ну. Так, щоб не ходити. Леся, інформацію про. Так, то вже на щекатурку готовий матеріал. Не. Ну добре. Ну то що там в Америку? Привіт. Привіт всім великим. Що ж їм сказати? Сережа нема? Сережа де? Поїхав в Івані ще за диваном. Ясно. Тут я не знаю, 130 тисяч, що диван взяв? Один диван. Два колішом поїхав, колись поїхав. Баба з дежурки. Все хазяйство. Ось, кажи, спимо. Кажи, я вже великий хлопець такий, о. О, такий великий, кажи, на цей возик, отак. Лежайте, привіт, мамка всім. Так, підріс, то був такий малесенький. Ну що, бабуся? Ну, передайте привіт від нас. Передайте? Кажіть. Ми так зараз касету віддамо шелестом. Зараз, так? Ну що ж, передаємо привіт Станіцьким сім'ї, Біскупцям,
Куцюбам. Ну, я знаю, хто нас там знає, всім передаємо привіт. Ну, я від всіх них дякую вам. Що, мама? Ще передамо привіт Петі, Марійці, тіті Христі, всім безкупцям. Ну, я ж кажу, куцюбам. О, тепер, так. Тепер кому ще там? Всім привіт. Всім. Ще подружка там моя є в Сакраменто, то, якщо побачу, то скажу, хай подивиться, то хай. Її великий привіт. І головне, щоб всі були здорові там. Так, саме головне. Здоров'я, спокій. Хай їх Бог благословить. А за Профіра то не питалися їх? То правда, що? Правда, що Профір? Подивіться на гриба. Лінується письмо написати, ми з бабою написали, він не хоче. Я вже так скажу, як маю писати. Ну що, всім привіт великий, всім. Я теж привіт передаю всім. Живе в мене погано. Здоров'я, Богу дякую, прості, так. Весілля зняли, ви побачите, не буду розказувати. Весілля все добре було. Звісно. Ціни вже скосили. Так що, Петро, не треба косити. Ну і що, і оставайтеся всі здоровенькі. Бабу Христю чекаємо. Ми думаємо, що сьогодні заберемо... Баба Христя приїде вже. Так, чекаємо дуже в гості. Я давно вже бачу. Ще їх провожаю туди. Хай там знімуть касету, нам передадуть, щоб ми подивилися. Щоб, якщо нас буде їхати, хай нам передадуть. Чи лишалися? Так. Це позіймають нам, правда, Даша? Так, ми побачили ми трохи. Ми тобі подивилися на них. Я напишу. Напишу, а скільки часу вже пройшло? Рівно казав, так? Не буду писати письма, буду переговори заказувати. Тепер дуже дорого переговори. Так, нічого, може скоро телефона проведемо. Ну то нічого, дорого то є. То вже, що там твіст, може буде десятше. Скільки за хвилину, чим питаєш? Виноградо, скільки того року. Так, хотіли ми передати разом з касетою і Везова, бабі Христі і Сережові, але не вийшло. Документів немає, документи в Києві, так що ми виставили. Заказним письмом будемо. Заказним письмом, так, і вийшло. Ну і все, оставайтеся з Богом, не забувайте нас, пишіть і приїжджайте в гості. Чекаємо. Чекайте в гості. Чекаємо. Чекаємо.